Браво, Есель. Браво, Плюс. Браво, Ф. Просто браво. Браво, 9,8 кілограм. Браво, Ф, 9,8 кілограм. Браво, Плюс, 11,5 кілограма. Браво, СЛ, 12,1 кілограм. В усіх варіантах тканина поліестер, але різна структура. Карело Браво та Карело Браво Ф мають матову раму. Карело Браво Плюс має частково матову раму, частково хром. Карело Браво СЛ також має матову раму, частково хром, але більш широку. Спальне місце в усіх моделях одинакове, 90 см, довжина, ширина 36. Карело Браво Ф, передні колеса 17 см діаметр і фіксуються збоку. Карело Браво Плюс, діаметр передніх 19 см з автофіксацією ззаді. Браво СЛ, діаметр 19 см, автофіксація з ручним перемикачем. Діаметр задніх коліс Браво, Браво Ф 23 см. Карело Браво Плюс та Браво СЛ, діаметр задніх коліс 26 см, вони з протектором. Амортизація в всіх моделях одинакова, лише в Карело Браво СЛ можна її відрегулювати на м'якість. Карело Браво, Браво Ф, Браво Плюс мають однакові корзини на змійках. Корзина в Браво СЛ на магнітах з окремою кишенькою. В усіх варіантах коляски спинка регулюється за допомогою ритяга у трьох положеннях. В Браво в оновлених версіях F, Плюс та SL чохлини ніжки мають змійку посередині для швидкого доступу до дитини. В комплектацію входить москітна сітка, чохол на ніжки та підскляник в усіх версіях коляски.